А зараз я запрошую до слова Юрія Одарченка від фракції «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» разом з представниками агросектору представити своїх гостей, пане Юрію. Шановні колеги, вітаємо. Шановні колеги, ми вийшли на пресу разом з представниками аграрного сектору економіки з Херсонщини, з Каланчацького району. Це Заклепний Сергій і Єрохіна Валентина. Вийшли на цей подіум для того, щоб на всю Україну заявити про те свавілля чиновників з управління юстиції, судової гілки влади, яке відбувається на прикордонному з Кримом районі Херсонщини Каланчацькому. Коли завдяки маніпуляціям управління юстиції підробляються документи і земельні права на земельні паї передаються невідомим особам, і потім люди, які долучають до своєї діяльності банди, просто захоплюють земельні ділянки, захоплюють майно сільхозвиробників і таким чином унеможливлюють проведення майбутнього посівного сезону цього року. Ми зараз звертаємося до керівника НАБУ про те, що були вжиті серйозні заходи до чиновникам управління юстиції, до суддів, які створили умови для того, щоб в Каланчацькому районі захоплювались земельні ділянки, захоплювалось майно сільхозвиробників. Сільхозвиробники Каланчацького району і інших районів Херсонщини сьогодні створюють добровільні дружини, сьогодні бажають отримати дозволи на зброю для того, щоб самим захищатися від банд, які сьогодні руйнують економіку Каланчацького району. Я зараз слово хочу надати Заклепному Сергію для того, щоб він вам розповів, що саме відбувається в цьому чутливому дуже Каланчацькому районі, який знаходиться безпосередньо на межі з Кримом. Доброго дня. Так, насправді відбуваються рейдерські захоплення не тільки в нашому Каланчацькому районі, а й по Херсонської області. І цим усім, на превеликий жаль, займаються помічники народного депутата Паламарчука Миколи Петровича, Павловський Ігор Володимирович, Одінцов Валерій та Калюжна Галина Анна, які постійно рекетірують, займаються вимагательством, відбирають землю у селян. Де тільки яке пришестя, там так ці лиця і фігурують. Тим паче, що в нас прикордонний район, дестабілізується вся обстановка в Каланчацькому районі. Я не знаю, для чого це робиться, але це так. Постійно тиск на суддів, землю у селян відбирають. Селяни говорять, що ми ніяких договорів оренди не складали. Вони йдуть в суд від імені Миколи Петровича до судді і виносять їм такі рішення, яким потрібно. Також зараз, наприклад, у мене в хазяйстві викосили 630 гектар пшениці, потім скосили подсолнух, скосили ячмінь. Прокуратура Херсонської області і МВД взагалі не займаються цими ділами. Вже пройшло більше, ніж півроку. Результат на 630 гектарах викошеної у мене озимини, факти розслідування такі, що накосили вони 10 тонн пшениці. Це взагалі ні в які рамки не влазить. 6 кримінальних справ відкриті, всі лежать під сукном у заступника прокурора нашого Циганок. В місті з регіональним прокурором Корольом вони займаються цими махінаціями, створюють напружену обстановку в нас у районі і в області. І не тільки в мене. Зараз йде рейдерське захоплення підприємства мого брата, він афганець. Провели 5 обисків. 5 обисків, афганці сиділи, дивилися, щоб вони нічого не підкинули, ніяке оружие, ніякі наркотики, тому що хочуть забрати хазяйство. Та в якій же ж ми країні живемо, а? Хіба ці хлопці воювали отут-то і на Майдані стояли, щоб це таке творилося в нас в Україні, а? До чого ми далі дійдемо? Зараз слово ми надамо пані Валентині, прошу. Але прошу коротко, добре? Добрий день. Ми звертаємося до вас от за такою схемою, як зараз сказав Сергій, у червні місяці минулого року у нас був зібраний силоміць урожай. Тобто через ділків юстиції були підроблені документи на право власності, і зараз, на превеликий жаль, люди звертаються до суду. Люди доказують у суді, що ми не підписували договори, що це наше вільне право розпоряджатися землею. Але були всі ці договори підроблені і за такою схемою пройшла реєстрація незаконно земельних ділянок.
На сьогоднішній день свавілля щодо фермерів-селян продовжується і не тільки в нас, в Каланчатському районі, а й взагалі по Херсонщині. Перш за все, те, що іде, ну, викликається масові заворушення серед власників земельних паїв. От. Небажання правоохоронних органів у розкритті скоєних цих злочинів. І ми бачимо, що йде постійне кришування. А на даний час, за усним втручанням самого пана Павловського, розпочалося полювання, як уже сказав Сергій, на фермерське господарство «Брат-2». На сьогодні це була на це господарство нацькована Херсонська фіскальна служба, прокуратура, які є ініціаторами проведення безпідставних, без незаконних перевірок. Тобто складається враження, те, що говорить прем'єр-міністр за ці зараз незаконні перевірки, і дійсно, що отакі замовлені кримінальні справи, замовлені незаконні перевірки, то виникає таке враження, що на Херсонщині не чують за ці замовлені законні перевірки і за те, що зараз ми не можемо більше, як уже півроку, добитися, де наш урожай, чому кримінальні справи не розслідуються, чому люди, власники земельних паїв, залишилися без землі. Дякуємо, шановні колеги. Дякую за інформацію.